Hey, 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 sopravi, hey, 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 hey. Мене звати Абаєва Світлана Вікторівна. Лютий 2014 року – найстрашніший лютий мого життя, так само, як моєї країни. 20 лютого на Майдані був важко поранений мій син. Першу допомогу надали, але то були дуже баремні часи, і життя мого сина було в небезпеці. Його вивезли з Майдану, ховали на дачі, і потім таємно вивезли з Київщини на Хмельниччину. Його стан погіршувався, тому що була невдало зроблена операція. І ми не знали, що зробити, щоб він вижив. І на той скрутний час руку допомоги протягнула нам сусідка – Польща. Таємно від інших країн, не оголошуючи про свою допомогу, вони надали йому візу і переправили до себе. В перший шпиталь, де йому зробили першу операцію, другу, третю. І ви знаєте, коли про цю подію, що на території Польщі знаходяться наші українці, хлопчаки, які захотіли нового життя, це збурило поляків. І на ранок приїхали нові люди, які сказали, що я безкоштовно тебе забираю в свій шпиталь, де роблю інакшу операцію, для того, щоб тобі, молодому Янукові, спасти руку. Потім ще були десятки операцій. І коли я телефонувала йому і казала: «Саша, як тебе там зустрічають в Польщі? Як ти сам почуваєш?» І на що відповідала моя невістка і мій син: «Мамо, якщо б відношення могло лікувати, ми вже були самі здорові і жили багато тисяч років. Багато поляків відгукнулися на наше лихоліття. І вони допомагали тим хлопцям, тому що в свій час вони так само вирішили змінити своє життя і прикладати до цього багато зусиль». Казала: «Саша, як тобі допомагають?» Він каже: «Настільки допомоги йдуть, все, гостинці. Що, каже, я навіть відмовлявся від їх, і от серед ночі скрип, відкриваються двері, просовуються руками, прогладає 2-3 пакети, закриваються і йдуть. Люди допомагали всім, чим могли. Приходили, пожимали руки. І так само, коли я захотіла провідати свого сина, я прийшла в консульство. І без яких перешкод консул мене зустрів, розпитав. І на протязі 3 години я отримала візу для того, щоб побачити свого сина. І він казав, що вибачайте, це сьогодні ще робимо таємно, але робимо. Оце добре серце, оце порив душі, який не вкладається в ніякі законні рамки, оце зближує нас з цим народом. Через це цей народ став мій рідним. Вони стали моїми рідними сусідами і рідними друзями. Вони стали моєю ріднею. Я дякую цьому народу, дякую всім тим людям, які допомагали спасти життя мого сина. І ще інших хлопців, які так само вони прийняли, як своїх, дбали, піклувалися і лікували, ставили на ноги. Продовжили реабілітаційні і зараз, на сьогоднішній день, вони допомагають нашій країні пройти шлях, який вони здолали. Вони мають досвід і вони мають жагу до перемін. І дякуючи їхній жазі, я так само люблю цю країну. Я згодна платити ту ціну, щоб моя країна змінилася для моїх дітей і для моїх онуків. Hey, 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 сопрови, hey, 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 hey,